Петрівочка, Петрівочка, маленька я нічка. Чом же вона, чом же вона, ночі не доспала? Шевкові снурочки сука, шевкові, шевкові снурочки сука, ла вороного коника пута, не спутала, не спутала коня вороного, а спутала хлопця молодого. Я ж думала, я ж думала, що кінь білогривий, а то стояв хлопець чорнобрий. Я ж думала, що кінь вороненький, а то стояв хлопець